Конкурс «Поліські пересмішники» вже вп'яте проходить на теренах нашої області. Цього разу позмагатися в категорії «Найкумедніший» зібралося близько 50 конкурсантів області, що були розділені на дві категорії – молодшого віку, представники позашкільної освіти та старшого, учні загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладів. Ви знаєте, конкурс дуже приємний, коли я заходжу, я кажу, діти, смійтесь, це ваше здоров'я, воно вам продовжує життя. І ви знаєте, з кожним роком дуже багато учасників. В цьому році понад 50 учасників. Є гуртові перекази, байок, усмішок, мініатюр, є ординарні. Ну, я бачу, вони більше закохані Павла Глазового. Це більш такий доступний, який дуже дається читати, який дуже гарно сприймається. Тільки конкурс розпочався, як зал наповнився атмосферою радості та безтурботності. Усі виступи юних гумористів були пронизані фольклорною тематикою. Яскраві костюми, дитяча щирість, акторська гра та влучні комічні фрази не залишили байдужим нікого. Раз страшно, я тварину, тицьну вдолі, захвайся батькові за спину. Як крутнеться, та як плюне бісова худоба, заліпило батько очі. Заплювало лоб, батько хлопця смик за ухо, потім за волосся. Ух, яке ж ти стерво, каже, в кого ти вдалося. Учениця Рівненського торгово-промислового ліцею Катерина Сирота з гумором крокує по життю завжди. Сьогодні виступає в дуеті з колегою. З певненістю стверджує, посмішка – це ключ до серця кожної людини. Жарти – це наше життя, бо ми любимо ще займатися КВНом. Є учасниками команди «Вище нікуди». І ми готові дати все, аби бути іменно на сцені. Бо це не просто наше покликання, а це щось найважливіше для нас. Оцінювали ж артистизм та комізм юних учасників члени журі, серед яких були літератори, артисти лялькового театру та методисти, за допомогою балів від 6 до 10. Тими, хто найменше сміється, це були члени журі. Їм не треба сьогодні так сміятися, як поставити оцінки, щоб це було справедливо, чесно, відверто, і щоб діти відчули, що їх оцінюють, бачать, знають. Результат конкурсу стануть відомими вже наступного дня. Найсмішніші отримують грошові винагороди та можливість позмагатися за титул кращого на всеукраїнському конкурсі в Полтаві під назвою «Усміхнемо щиро вишні». І хто знає, можливо, серед цих юних конкурсантів вже зростають майбутні письменники, автори гуморесок, що будуть щиро висміювати вади суспільства. Ірина Мороз, Максим Бек, випуск новин.